Дядь, бійся Бога, не треба. Що? Ти справді хочеш, щоб я зупинився? Я ж бачу, що ти не хочеш. Не можна, гріх це. Оленко, ну який гріх? 21 століття на дворі. Єгипетські страти давно скасовані Женевською конвенцією. А я кажу, не можна. Бог нас покарає. Ти справді думаєш, що Бог зараз сидить і дивиться, як ми цілуємося з тобою? Ой, які ж вони поганці! Нашлюну на них дощ із жаб, так? Не богохульствуй. Гаразд. Я не цілуватиму тебе, доки з неба не попадуть жаби. Ви знаєте, я почитав справу Овечкіна, фотографії подивився. Щось я не готовий цю погань випускати з-за ґрат. Тож, якщо у вас є ще якась пропозиція, то саме час її озвучити. Щоб ти створив ще одну пожежонебезпечну ситуацію. Отже, більше ідей нема. На домашньому комп'ютері Кондратєва має бути папка. З інформацією, яка його гарантовано закопає. Що конкретно будемо шукати? Знайомі прізвища. Ну, знайомі з новин. З політичних новин, я так припускаю. Правильно припускаєш. Стукати вже навчилися, але дозволу увійти поки що не чекають. Прогрес іде, але повільно. Ну? Думаю, треба зв'язатися з адвокатами Овечкіна. Нехай подають на перегляд справи. Це той м'ясник ваш? Слава Богу, не наш. А ти що, справді хочеш, щоб він ходив вулицями? Все там сфальсифіковано. Якщо не можна посадити людину за те, що вона зробила, це ж на привід її саджати за фіктивним звинуваченням. Мені здається, що ти саботуєш накази свого прямого начальника. Не пам'ятаю, щоб ви мені наказували щось. Я кажу про твого безпосереднього начальника. Увесь час забуваю. Думаєте, що хочете, а я хочу, щоб усе було за законом. Ми ж закон захищаємо, правильно? Документи? Блін. Що ви там казали про саботаж? Привіт. Де всі? Андрій похмурий ходив по кабінету протягом 16 хвилин, потім пішов. Міті подзвонив Горинич, Мітя теж пішов. Максиме, ну, це ж поліція. Тут з усіма щось цікаве відбувається. Крім мене. І це добре. А вже ж добре. Їм доведеться пити холодну каву. Де справа Овечкіна? Перетворилася на чорний попіл і літає над парком Дружби народів. Каву будеш? Ти що, дурень? Викликає Горинич. Усіх. Терміново. На хуторі біля села Васильівка жінка з вилами у грудях. Це ж область, не наша територія. Саме так. Але у Васильівці дача начальства. А на хутір вони ходять за фермерськими продуктами. І хочуть це робити в спокійній, доброзичливій атмосфері. Трубку коли виявили? Рано вранці. Так, вони там уже все затоптали. Ні, начальство потурбувалося. Усе очепили і подзвонили мені. Тому берете Богданову і вирушаєте. Волков уже в машині. Товаришу полковника, можна я не поїду? Там в області інтернет поганий, що я там робитиму?
От і добре, Колю. У мене для тебе інша справа є. Схоже, Вилли ні до чого. Вона вже була мертва, коли падала. А причина смерті? У неї численні забої, розірвана селезінка. На голові слід від удару тупим предметом. А як думаєш, може, вона забилася падаючи, можливо? Висота невелика, сіно м'яке, удар прижиттєвий. Точно скажу в лабораторії. Таню. Таню. Як ти дивишся на те, щоб до мене приїхати? Я розумію, тобі треба подумати. Але обіцяю, не буде більше істерик з розставаннями. Подумай, гаразд? У нас же з тобою нібито все налагодилося. Ну, так. Налагодилося. Вони помирилися. Я бачу. У них усе добре. Я знаю. Спробуй це не зіпсувати. Коли у людей усе добре, це неможливо зіпсувати. Ти тут? Добре. Григорію Романовичу, я завжди тут. Це Константа. У мене для тебе завдання, Константо. Тут студент юрфаку. На місячну практику прийшов. Позаймайся з ним. Попри всю мою повагу, на найкращий вибір педагога я не дуже люблю людей. Тому ти ідеальна кандидатура. Прошу. Ось, знайомся. Це... Жанна Кириленко. Юна зміна росте. А це старший лейтенант Микола Романюк. Колю, навчи її всього, що знаєш. Товаришу полковник, це неможливо. За місяць практики я не встигну навіть перелічити галузі, в яких дуже добре розбираюся. Він завжди так розмовляє? Ну ти що? Зазвичай я половини слів не розумію. Ми тут у злагоді живемо. Із собою, з природою. Мед збираємо, хліб печемо, завіти шануємо. Як одна велика сім'я. А тут лихо таке. Павле, скажіть, у вас тут господарство велике, так? Під 100 людей буде. І це всі на постійній основі? Оксана в нас є, адміністратор. Ви її у дворі побачите, вона при надії. А Людочка, світла їй пам'ять, кухаркою в нас була. Решта сезонні. Взимку самі справляємося. Де ти женеш? Небіжчик у дворі, а вони бігають. Приструни їх негайно. Світлано, кілька запитань до вас. Люди у вас давно працювали? 5 років. 5 з половиною. А ви з Людою дружили? Я не знаю. Може, і дружила. Я прив'язалася до неї дуже. Павло Іванович, а в неї з кимось конфлікти... Були? Може, й були. Вона мені не доповідала. А з вами? На що це ти натякаєш? Що я її убив? Я просто спитав. У вас із Людою були конфлікти? Якби вона що не так зробила, я б її просто вигнав.
Ну, я, в принципі, звик, що коли йду вулицею, то дівчата на мене штабелями падають. Але, думав, ти цей етап пройшла. Вибач, я дуже винувата перед тобою. Мені дуже соромно, якщо тобі важко. Мені? Не хочу сильно бити по твоїй самооцінці. Але я вже й думати забув. Дівчино, мені терміново треба вас допитати. А без рук ви допитувати не вмієте? Мені явно не щастить у коханні. Може, у казано пощастить? Мені треба оглянути кімнату загиблої. Покажете? Вам потрібен дозвіл Павла. Чим ви займалися, коли тіло знайшли? Давайте не я вам правила гри поясню. Я ставлю запитання, а ви на нього відповідаєте. Це зрозуміло? То що ви робили? Що можуть робити хлопець із дівчиною за сараєм? Ану, вгадаємо з одного разу. Ну так, ми цілувалися. Тільки Павлу Івановичу накажіть, будь ласка. Він Оленку вб'є. А він колись уже її бив? Ну, він дуже суворий. Петю, ти на запитання не відповів? Він колись бив її, може, дружину, дітей? Та не знаю я. То ви йому не скажете? Не буде потреби, не скажу. Так. Нефіговий домострой тут завів Павло Іванович. Ну, знаєш, а мені подобається. Серйозно? Угу. Дивись, як у нього всі по струнці ходять. Діти, дружина. Я б не хотів, щоб моя дружина по струнці ходила. Хм, то вона і не ходить. Це ти на що натякаєш, Мітю? А де наш новий великий начальник? Що ви знайти хочете? Я не розумію. Щось цікаве. Думаєте, вона записочку залишила, так? Яку записку? Ну як? Що сама зі стогу стрибнула. З горя. Сама стрибнула зі стогу і просто навили. Знаєте, дуже витончений спосіб самогубства. А оце цікаво. Ви його знаєте? Уперше бачу. А ви, Світлано, знаєте, хто це? Це Олексій. Теж фермер. М'ясом торгує. Людочка з ним, мабуть, на ринку познайомилася. Так, ми ж цей худобу не тримаємо. Тільки купуємо іноді, якщо не пост. А так ми... Ні. Я тобі казав. На ринок тільки разом. Чому ти її одну відпускала? Чи ти все знала? Ти знала? А ви не могли б не волати на дружину? Слухай, ти пацан! Я то пацан, тільки пацан при виконанні. Тож відпустіть дружину. Інакше я вас заарештую. Слухай. Не хочу тебе відволікати, але ти не міг би й підписати мені практику. А вже ж. Ти тут кілька годин, а це означає, що в тебе залишилося 29,5 днів до кінця практики. Ну, тоді, може, ти мене чогось навчиш? Я шукаю все по
Ясеніву Олексію Анатолійовичу, фермеру з Васильівки. Перед нами він чистий. Перед податковою теж. А це дуже підозріло. Тому я перевіряю особистий банківський кабінет. Його. Тобто, перевіряєш його банківський кабінет? А як ти туди ввійшов? Тобто, ти можеш зайти в будь-який кабінет? А вже ж. Навчи мене. Алло? Він щойно купив квитки на потяг. Чорт! Стояти! Привіт, лузери! Ти молодець. Спіймав на озброєного злочинця. Тебе обов'язково нагородять. Відійди. Ви його навіть наздогнати не змогли. Руки не рипайся. Бо у мене сьогодні дуже поганий настрій. Саме треба на комусь злість зірвати. Що? У Макса буває поганий настрій, так? Таке можливо? Його просто дівчата не люблять. Але я ж не дівчина. Хоча я теж його не люблю. Мужики, може ви про кохання без мене поговорите? Я на потяг запізнююсь. Дякую. Скільки разів по телеку бачив, навіть не підозрював, наскільки незручна штука. Так, ближче до теми. Якщо ти її не вбивав, якого чорта ти від нас скакав, як цей гак підстрелений? Я був цілком не впевнений, що ви захочете розбиратись. А ми захочемо, уявляєш? Отже. Люблю я її. Любив. Можете не вірити, але краще б я сам помер. Так її кохав, що не дочекався похорону. Купив квиток на перший ліпший потяг. Ще й від поліції втікав. Я ж казав, не захочете розбиратись. Хазяїну, якого працювала Людмила. Не знав, що ви зустрічаєтеся. Вона ховала ваше фото. Чому? Не знаю. Вона чогось боялася. Забороняла дзвонити, приїжджати. Ми зустрічались потай. Я хотів її увести, але вона відмовлялася. Треба повернутися на хутір, поговорити зі Світланою. Сам на сам поспілкуватись. Вона явно щось знає, просто перед чоловіком боїться казати. У мене у місті справи. Впорайтеся без мене. На кого ж ти наскидаєш горопашних, бос? Не хвилюйся. Нам тебе бракуватиме, але ми якось впораємося. Мітю, поїхали. Оль, привіт. Ти вдома? Ей, не кричи! Мені до тебе їхати півгодини. Сподіваюся, ти стомишся до тих горлати. Давай. Я не знала, правда, і якби знала. Ну, якби знали, то що? Я... Вибачте, краще вдома поговоримо. Та краще ми тут із вами поговоримо, бо біля чоловіка якась ви не говірка. Він ображає вас, так? Ви що, ні. Павло Іванович, він найдобріша людина. Він горлав на дітей, горлав на вас. З дітьми так само поводиться? Ну, він запальний. Іноді сварить нас, карає іноді, але все по ділу, все нам на благо. Світлано, а де ви були в ніч убивства? Я? Ви мене ще підозрюєте? Я весь день із хати не виходила. Так, Василько хворів, ось... Оксанка була зі мною весь час. Спитайте в неї. Ось. Вибачте, мені треба йти. Вона чогось боїться. Ще б пак. У неї чоловік. Мужик з яйцями. Вона, знаєш, може теж переспала з ким не треба. Тепер труситься. Теж? А хто ще переспав, з ким не треба? Та... Ти чого?
У світі мільйони людей переспали, з ким не треба. Чому ти мені не розповів? Ти ж мій найкращий друг, знав і мовчав, що я живу з убивцею. Я тому й мовчав, що я твій найкращий друг. А найкращі друзі не завдають болю одне одному. Гаразд. Ей, вазу не чіпай, це мій подарунок. Слухай, чому ти такий спокійний? Він же твого батька вбив. Я не розумію, чому ти не психуєш? Я психую. Тільки набагато сильніше, ніж ти. Він скоро прийде, я звалюю. Ти зі мною? Ні, я тут зачекаю. Ти з ним ще розмовляти зібрався? Я тебе взагалі не розумію. До речі, це Василько, бо я щось у дітях заплутався. Якось швидко він одужав. Дивно це. А що тут дивного? Дивно, що він рудий. Це краще, ніж нічого. На, злий це кому треба. І як мінімум Кондратів залишиться без інформаторів, а як максимум про це дізнається міністр, а він за таке точно по голові не погладить. Що ще? Якщо я зіллю інформаторів, то вони довго не протягнуть. Якщо для тебе справді важливо, щоб справедливість взяла таки гору, ти не думатимеш про те, щоб не забруднити руки. Падіння настало після смерті, отже, жінку однозначно вбили. Так, Таню, а у двох нерудих людей може народитися руда дитина? Малоймовірно, але може бути що завгодно. А якщо Павло і Світлана всиновили сина загиблої, що б це означало? Слухай, може Світлана взагалі народжувати не може, ну? У неї там ще четверо. Хто взагалі сказав, що ті четверо її діти? Ми не встигли познайомитися. Мене Макс звуть. Ти дуже симпатичний хлопець, Максиме. Але від Миколи залежить моя практика. Тож вибач. Може, до бабки сходи? Вінець безшлюбності знімеш. Так, Павло сказав, ми всі одна сім'я. Може, він із Людмилою спав? Та яка різниця, хто з ким спав? Це законом не карається. Це особиста справа двох людей. Чого ти завівся, Макс? Усе ж нормально. Давай наїдьмо ще раз до них, поспілкуємося. А й справді, яка різниця? Хто з ким спав? Не смійте. Це наш син. Павло Івановичу, ви можете гратися в 19 століття скільки хочете, про всяк випадок вам нагадаю, на вулиці 21. І вже давно навчилися робити тест ДНК. Ну добре.
Ми його всиновили. Ну, розстріляйте нас за це. А навіщо? Слухайте, правда, я вже втомився. Краще не грати тут у незізнанку. Людочка його не хотіла. А нам що? Де четверо, там і п'ятеро. Усіх прогодуємо. Він наш син, ясно? А якщо скажете кому, я вас... Що? Ви мене що? Мені працювати треба. А ви мене кілька днів смикаєте. Хочете говорити далі? Ходімо на вулицю. Я така розсіяна. Забула, що коли приходиш в новий колектив, треба виставлятися. Я правильно розумію, що ви мені пропонуєте коїтус взамін на те, щоб я підписав вам практику? Ну, по-моєму, непоганий обмін. Вам має бути соромно. Ви – майбутня юристка. Ну так. Я майбутня юристка. А юристам не буває соромно. Вони знають, що мета виправдовує засоби. Тут я з вами погоджусь. Наша з вами мета – розібратися в процесуальних документах. Сідайте. І вона, безумовно, виправдовує такі засоби, як місяць практики. Прошу, почнімо оформлювати поточну справу. Пишіть. Що ви робите? Так це й воду несу. Я бачу. Хати не горять, коні не скачуть, вирішили відра поносити. Якийсь дивний. І взагалі, де ваш чоловік? Чому він вам не допомагає? Так його ваш колега допитує. Вибачте. Нормально, може, влаштувався. Дві дружини. Чи навіть три. Це все від безблагодатності. Бігаєте, метушитеся без толку. Робочих людей відволікаєте. Своєї сім'ї, мабуть, нема. Ти вважав її своєю дружиною, так? А вона зустрічалася з іншим. Не знаю, чи хотів ти її вбити, чи просто покарати, але вона загинула від побоїв. Тобі б книжки писати. Думаєш, дружба з генералом тебе врятує? Ні, не врятує. Ну, давай. Арештовуй. Однаково ж завтра відпустиш. Вгамуйся. Руки забери. Так, Макс. Я розумію, ти терпіти не можеш безкарність, але це твоя особиста справа. Твоя і Кондратєва. 100 разів тобі казав. На роботу це не тягти. Та мені насрати. Він поїде з нами. Дружину-то попередити можна? Як у них? Я тебе попереджав. Доказів немає, нічого не доб'єся. Тільки по шиї матимеш. Має бути хоч щось. Нехай Таня ще раз огляне. Я не знаю, ну, може вона захищалася. Може у неї щось під нігтями залишилося. Але щось має бути. Вітаю вас. Я хочу зізнатися. У вбивстві.
Ну, а ти що думаєш? Не думаю, що це Світлана. Але якщо потрібна не моя особиста думка, а експертна, так, удари сильні. Але і Світлана жінка кремезна. Яка баба стерпить у своєму домі другу дружину? Це не вона, це Павло. У нас є її зізнання. З цим що накажеш робити? Є у мене одна ідея. Нехай прийде царство твоє, нехай прийде воля твоя. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні, нехай святиться ім'я твоє. Нехай святиться ім'я твоє. Нехай святиться ім'я твоє. Нехай святиться ім'я твоє. Нехай святиться. Свято. Це я її вбила. Я маю за це відповісти. Нас зараз ніхто не чує. Поговоріть зі мною. Я знаю, що він змусив вас взяти всю вину на себе. Як він це зробив? Сказав, що уб'є одного з моїх дітей. Сказав, щоб я обрала кого. Але це ж його діти. Оксанка йому ще народить. Вам здається, що ви намагаєтеся захистити дітей і Оксану. Але ж ви розумієте, що без вас їх нема кому захистити. І вони залишаться самі. З ним. Це я її вбила, я! Я маю за це відповісти. Ти все розповів Олі. Вона пішла з дому. Задоволений? А як воно? Знати, що ти уникнув покарання? Знати, що ти падло. І коли усі знають, що ти падло. Коли рідна донька тебе ненавидить. Не старайся. Якщо ти думаєш, що я розсерджуся і дістану зброю, ти помиляєшся. Я все ж професіонал. Ви професіонал. А Павло ні. Отримали повне зізнання громадянки. Мені треба ще раз поговорити з цим довбнем. Мітю, поїхали. А Мітю тобі навіщо? Сам не можеш поговорити? А, ну так. Ти ж у нас головний. Ні. Головний у нас ти. Андрію. Андрію, ну будь ласочка, можна ми з Мітею пограємо? Ну, іди, пограйся з дитиною. Завести дитину – це твоє рішення. Я її не хотів. Знайди Оксану і посади її у машину. Буде опиратися силою посади. Ну, нехай тобі Тетяна відмовила. Є ж інші баби, не такі вагітні. Хоч що зараз буде. Не втручайся. Ясно? Гей, ти що задумав? Вибачте, будь ласка. Мені сказали, що з вами можна поговорити. Я маму побачити хочу. А ви донька Світлани? Мама невинна. У вас є якісь аргументи, крім емоцій? По
Я тебе розумію. Мій татусь теж козлом був. Він бив мене і маму. Гвалтував навіть. Пив страшно. Я батька дуже боялась. Але потім... А потім що? Я переборола свій страх. Пішла в поліцію. А батька посадили і... Я тепер навчаюся в інституті. Насолоджуюсь життям, прекрасно почуваюся. Розкажи все. Якщо на мене почнуть падати жаби, я припиню тебе цілувати. Вибач мені, будь ласка, за те, що я так... Я погано розбираюся в людях і... Не зрозумів, що в тебе було таке жорстке дитинство. Це багато що пояснює. Ти що, здурів зовсім? Я взагалі це все вигадала. Щоб розговорити клієнта, треба йому показати, що ти такий, як і він. Тобі свідки мало? Ти ще й Оксану вести хочеш? Думаєш, вона вагітна вбивала Люду? Я її не в тюрму забираю. Я її собі забираю. Вона житиме зі мною. А те, що вона вагітна, нічого страшного. Забавно виходить, так? Люди тебе зраджувала. Оксана тебе зрадила. І свідка теж у боргу не лишиться. Максиме! І вирішив покарати її за зраду. Мабуть, перестарався. Чи, може, одразу хотів її вбити? Але ми цього вже не дізнаємося. Тобто мені таки писати, що лейтенант Кіреєв спровокував підозрюваного на використання вогнепальної зброї та вбив його? Давай свою практику, шантажистко. Я підпишу. Я ж говорила, що не паритимуся тут місяць. Добре. Він на тебе напав. Ти захищався, але навіщо ж одразу в серце стріляти? Я промахнувся. Так, я... У п'ятку цілився. Скажи спасибі Міті, що він на твою користь свідчить. Ти стой. Пішла назавжди. Сьогодні пішла назавжди. Сьогодні прийшла назавжди. Чи ти не радий? Мітю. Я знаю, що я не подарунок. А хочеш, я завжди буду слухняною, доброю, тихою, ти завжди будеш головним. Хочеш? Не хочу. Ти мені потрібна справжня. Тобто Громов хоче, щоб ти злив інформаторів? Ти ж розумієш, що цих людей одразу ж обов'язково вб'ють. Які ж це люди? Це найсправжнісінькі злочинці.
Просто стукають на своїх на дозвіллі. Я дивлюся, тобі сподобалося вершити долі людей, так? Та я не дам тобі цього зробити. Що ж, у такому разі я б хотів тобі нагадати, що ти мій підлеглий. І ти не маєш права мені щось забороняти. Ти геть з котушок злетів, Макс. Ти сьогодні людину вбив, чи тебе це не парить? Не людину, а вбивцю. Я тобі вже казав, що ти не Бог. І не зобов'язаний виконувати його роботу. Але ж хтось має її виконувати. Бог сам не справляється. Звідки ти знаєш мою адресу? Я 3 дні у вас терчала. І все найголовніше встигла дізнатись. Запросиш дівчину зайти? Я сьогодні людину вбив. Не людину, а вбивцю. І тепер нагорода знайшла свого героя. Ти чого хмурий такий? Важко бути Богом. Таня. Ти що, мене Таною назвав? Вибач. Та пофіг. Називай мене як хочеш. Круто. Тепер ти прийшов мене вбити. Навпаки. Прийшов рятувати ваш поганий зад.